тактичні рукавички, пауербанки, аптечки та спецодяг для комунальників. Така гуманітарна допомога надійшла до Чернігова від Міжнародного республіканського інституту, який проводить навчання для представників місцевого самоврядування та різноманітні муніципальні опитування та дослідження. Я, по-перше, хочу подякувати. Це АЙРАЙ, Міжнародний республіканський інститут. Я знайомий дуже давно з їх представником у Києві, це Спутай Олександром. На базі комунального підприємства «Будинок книги» з початку активної фази бойових дій працював волонтерський центр, який допомагав чернігівцям у скрутний час. Ми допомагаємо нашим містянам, коли була така можливість, і продуктами, проднаборами, памперси, дитяче харчування, ну і все, всім іншим, тому ми залишили. Тому тут тактичні рукавички, турнікети та аптечки передамо, кому це більш необхідно у нас у місті. А спецодяг і рукавички ми відвеземо на комунальне підприємство, вивантажимо на Зеленбуді, а далі вже вони розберуться, кому це буде потрібніше. Комунальники – справжні герої цієї війни. В місті навіть хочуть назвати вулицю на їхню честь. Підтримати їх прагнуть і волонтери. Дізналися про потреби комунального підприємства «Зеленбуд» в спецодязі, в жилетах. Це, ну, і Міжнародний республіканський інститут надав цю допомогу. Адже це підприємство, яке і під час обстрілів, і під час облоги, і зараз прибирає, прикрашає наше місто. Рашисти більше місяця нещадно обстрілювали Чернігів у лютому-березні, руйнуючи соціальні об'єкти, інфраструктуру міста, житло людей. Прямим влучанням снарядів зруйновано більше 100 багатоповерхівок, ще 500 будинків отримали пошкодження внаслідок вибухів снарядів поруч. І весь цей час чернігівські комунальники забезпечували чистоту і порядок в місті. Прибирали, вивозили сміття, доставляли питну воду туди, де були пошкоджені мережі водопостачання. Були обстріли, тому наші дівчатка по можливості вже діставалися і крайніх кутків Чернігова, і центру Чернігова. По можливості прибирали, по можливості підсаповували, по можливості виїжджали, розбирали, трошки завали. Все робили, працювали. Сьогодні у Чернігові активно проводять розбір завалів після рашистських бомбардувань, відновлюють пошкоджене житло. До цих робіт залучають рятувальників, будівельників, працівників комунальних служб. Спецодяг, який отримали зеленбудівці від Міжнародного республіканського інституту, стане у нагоді для проведення подальших робіт.